Це педагог Тернопільської 29-ї школи Ольга Мочула. Іде складати незалежне тестування. Документи у вчительки перевіряє чергова пункту тестування Наталія Смук. Мочула Ольга Васильівна, дуже приємно. І, будь ласка, ваш виклик. Лист виклик. Ольга Мочула 10 років працює вчителем початкових класів. Каже, дізналася про тестування із засобів масової інформації. Готувалася дуже ретельно. Це підготовка уроків, тому що були експерти. Також всю теорію повторила із школи, бо проходивши ЗНО пробне. Це мене надихнув мій чоловік. Він сказав, що я все зможу і що я обов'язково мушу взяти в цьому участь. Ольга Мочула заходить до кабінету, де відбуватиметься тестування. Учасники складають тестування у двох кабінетах. Біля входу їх зустрічають інструктори. Це одна із них – Марія Папірянська. Ми направляємо людей, перевіряємо їх паспорта і кажемо, на яке місце вони мають сідати. Це Любов Винничук. П'ятий рік працює вчителем початкових класів у школі села Ворвулинці Заліщицького району. У нас є три з нашої школи, і ми тільки єдині з нашого району. Більше ніхто участі не взяв у сертифікації. Хотіли спробувати свої можливості. Відповідальний за незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників в області Юрій Шайнюк каже, це тестування відбувається вперше. В цих тестах будуть завдання із педагогіки, із психології, із предмету початкової освіти, із методики викладання предмета. Після успішного проходження сертифікації вчитель отримує ще додатково 20% до посадового окладу, а крім того, термін дії сертифіката буде становити 3 роки. Із 28 зареєстрованих учасників на тестування прийшли 26. У кожну аудиторію не з'явилося по одному учителю, каже Юрій Шайнюк. 11-та година розпочалося незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Триватиме воно 180 хвилин. Любов Винничук склала тест за 1,5 години, Ольга Мочула – за 3 години. Учителька Тернопільської 29-ї школи розповідає, чи були складними завдання. Я завдання виконала всі 100. Тести були набагато складніші, ніж у пробному тестуванні. Були охоплені галузі, такі як геометрія, біологія, географія, крім методик. Таке враження, що там не одна правильна відповідь може бути, а навіть декілька. Пакети з документами для тестування відповідальному за пункт тестування перенесли старші інструктори. Зараз ми проведемо процедуру опломбування, заклеювання контейнера для зворотнього відправлення в пункт перевірки. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.